Він крутіший за супергероя. Сільський голова – це друга людина після Бога в селі. Його плани вражають. А що не зробити на довжок, наприклад, трамвай не пустити? Ну, сьогодні ні. Ну, можливо, завтра. Енергія заряджає. А хто, як не я? ТО-20. Ну, яка там робота? Чи стане голова села? От як вона була Підстава конкретна. Головою у хаті. Думаю, пора тікати.